Про коронавірус у ЄС, здавалося, уже і забули. Захворюваність дійсно стихла, адже хоча б одне щеплення зробили 75% населення Євросоюзу. Та в Китаї ситуація інша. Політика нульового ковіду, тобто фактично невизнання наявності епідемії і низький рівень вакцинації призвели до знову переповнених лікарень та масових смертей. Причому справжню статистику дізнатися практично неможливо. Це визнає і Всесвітня організація охорони здоров'я. Безумовно, існують проблеми щодо критеріїв для реєстрації та повідомлення про смерть від COVID-19. Ми вважаємо, що поточні цифри, які публікуються з Китаю, недостатньо відображають справжній вплив хвороби на кількість госпіталізацій, завантаженість реанімацій та, зокрема, на смертність. Європейців така ситуація стривожила з приходом різдвяних свят і, відповідно, напливом туристів з Китаю. Так, в одному з аеропортів Італії 24 грудня перевірили 212 пасажирів з Китаю. І 97, тобто майже половина, виявились позитивними на COVID-19, заявили в італійському МОЗ. Тож Італія стала першою, хто запровадив вимогу до тих, хто летить з Китаю чи робить там пересадку, робити тест перед вилітом 28 грудня. Потім долучилися США, Іспанія, Великобританія, Франція. Відновлення епідемії в Китаї викликає законне занепокоєння Європи. Жодна країна не хоче бачити спалах на своїй території після всіх зусиль і жертв, докладених за останні 3 роки. Тож, починаючи з 5 січня, пред'явлення негативного тесту на ковід буде обов'язковим для всіх мандрівників до Франції, які повертаються з Китаю або проїжджають транзитом через Китай. Це здоровий глузд. До таких заходів вдалися з десяток країн Євросоюзу, а в середу, 4 січня, в Брюсселі порадились і видали загальні рекомендації, аби так само чинили усі країни Євросоюзу. Окрім того, авіалінії зобов'язали вимагати одягати маски на борту літаків з Азії. Додаткової безпеки додасть також рандомне тестування прибулих пасажирів, зазначили в Єврокомісії. Окрім того, рекомендований моніторинг стічних вод для літаків, геномний нагляд в аеропортах і посилений моніторинг та секвенування, підвищена пильність ЄС щодо тестування та вакцинації. Це аби забезпечити, щоб наші власні рівні імунітету були максимально високими. Найбільше в ЄС переживають, аби китайські туристи не привезли якісь нові мутовані штами вірусу, які могли розвинутися у низьковакцинованих спільнотах. Аналізувати види привезених вірусів у стічних водах уже розпочала Бельгія. І хоч усі ці рекомендації не обов'язкові до виконання, підтримує їх більшість країн ЄС. Ми повинні дуже-дуже серйозно поставитися до поточної хвилі ковід з Китаю. Оскільки Китай наразі майже не публікує жодної інформації, важлива не лише тісна європейська співпраця, але й співпраця з ВООЗ для повної прозорості щодо ситуації в Китаї зараз. Китайська влада назвала таку політику неприйнятною і звинуватила країни, які запровадили обмеження, у вибірковому підході. Мовляв, що це не що інше, як дискримінація за національною ознакою. Пекін пообіцяв дзеркальні заходи у відповідь. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».